На цих кадрах черга з вантажівок до міжнародного пункту пропуску «Ягодин». З Одеси до Литви їде водій Андрій Лапутько. Каже, в черзі, яка простяглася майже на 30 кілометрів, стоїть 2 години. Взагалі це так, днів на 5, мабуть. Погано рухається, мабуть, там у поляків щось. Харчів набрали, води набрали, а умови ви бачите, які. Водій Володимир Дубінський, який їде з Житомира до Польщі, розповідає, у такій черзі стоїть не вперше. І зараз спинилися всі перевозки, не порти не працюють в нас на польській стороні, то виходить там в них фіто, вето, це всі ветпровірки, фітопровірки, то там накопичується дуже багато машин. Буває день стоять, буває за ніч проходимо кілометрів 10, буває 5. Шостий день у черзі водій Дмитро Горля. Розказує, до українсько-польського кордону залишилося 9 кілометрів. Раніше неділя півтори була на Польщу, а зараз 3. Ночі умудрялись полем отак об'їжджати машини. Бачили, на мосту стоїмо, полем видно, як машини об'їжджають туди. Місні їдуть. Думаю, що понравилося, думав, що їздить постійно. Тільки після таких поїздок так мені вже не хочеться нічого. Керівник Волинської митниці Микола Татарчук розповів про причини утворення таких черг. Найперше – це переміщення великої кількості транспортних засобів з півдня і сходу України, з центральної України сюди. За даними АСМАП, це понад 1000 автомобілів прибули на західний кордон. Інша причина – це робота контрольних служб польської сторони. Частка вантажів, які підпадають під ветеринарний і фітосанітарний контроль, стрімко зросла. Везуть здебільшого зернові, і це найбільша проблема. Пункт пропуску Ягодин – це найближче логістичне плече до портів Балтійського моря. І тому водії, навіть знаючи, що є дещо менші черги на інших напрямках, вони все одно воліють стояти, розуміючи, що витрати на пальне сьогодні сильно б'ють по вартості перевезення. З 27 червня через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ будуть оформлювати винятково вантажні транспортні засоби, розповіла Маргарита Вершиніна, речниця прикордонників. Вантажівки повною вагою до 7,5 тонн та легковий автотранспорт буде перенаправлятися в інші пункти пропуску. Порожні вантажівки оформлятимуться на окремих смугах руху. Крім того, через Ягодин пропускатимуться автобуси, однак їх оформлення буде здійснюватися до завершення реконструкції пункту пропуску «Краківець», що на Львівщині. Таке рішення було прийнято, аби пришвидшити оформлення вантажних транспортних засобів та зменшити черги перед пунктами пропуску на ділянці українсько-польського кордону. Зі слів Маргарити Вершиніної, в середньому за добу оформлюють на виїзд 600-700 ваговозів. Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.